вулиці Ставища розпочали ліквідацію аварійної ямковості. День довкілля відзначили у селі Розкішна та у місті Сквира з благодійним фондом «Фортеця». Старости Тетіївської об'єднаної територіальної громади навчались працювати по-новому на тренінгу у міській раді. Огляд світових подій. По завершенні інформаційного випуску новин авторська програма Лариси Пацелі «Світогляд» про хліб, який для всіх нас символізує життя.